На прошлой неділі було депутатське звернення в складі 21 депутата щодо поновлення на посаді згідно рішення суду Федоренка Віктора Антоновича. З якого числа? Андрій Олександрович, будь ласка, юридичний відділ, більш детально дайте відповідь. Зареєстровано звернення депутатів, 21 підпис стосовно повернення Віктора Антоновича Федоренка на посаду міського секретаря міської ради. Враховуючи побажання депутатів і враховуючи є рішення суду, враховуючи те, що дійсно така ситуація гарантовано збере більшість депутатів у сесійному залі, то йому міський голова прийняв яким документом? Скасувати своє розпорядження. Розпорядженням скасував розпорядження про скасування розпорядження. Так. Коли це не губи розпорядженням, то все нормально. А тепер питання, як з зарплати по сінньому? Він буде вертати чи як? Дане питання потребує вивчення з бухгалтерією, відділом, і дасте запит, ми вам відповімо на це питання. Та я думаю, що громаді міста теж буде відповідати. Я зараз вам не відповім на це питання, тому що я повинен порахувати.